Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку. Новини». Вчора ввечері близько 19-ї години працівники швидкої виїжджали на виклик у село Домаморич Тернопільського району. Там під час сімейної сварки чоловік вдарив ножем жінку. Медики зафіксували у травмованої непроникаюче ножове поранення грудної клітки і доправили її в районну лікарню. І о 22:38 лікарі виїжджали на вулицю Дівочу, там 20-річного чоловіка побили невідомі. Його госпіталізували в університетську лікарню із трусом мозку. Про це нам повідомила черговий лікар зміни Вікторія Андріуці. За її словами, цієї доби по області швидку допомогу викликали 393 рази і по місту 144 рази. В основному через біль у серці, тиск, отруєння та болі в животі. Загалом за ніч по місту госпіталізували 11 осіб. Сьогодні минає 150 років від дня народження Кирила Студинського – філолога, славіста, літературознавця, мовознавця, фольклориста, письменника, громадського і політичного діяча, голови наукового товариства імені Тараса Шевченка. Сьогодні у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї о 12-й годині вшановуватимуть пам'ять видатного діяча, повідомила заступник директора Тернопільського обласного краєзнавчого музею Наталя Чеканова. А завтра о 16-й годині в мистецькій галереї «Бункер Муз» відбудеться презентація міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докадейс.ua». Після прес-конференції з організаторами мандри «Докадейс.ua Тернопілля» показ фільму Пьотра Арміновського «Гірчиця в садах», повідомив організатор заходу Олександр Степаненко. Цього року ми маємо 15-й сезон мандрівного фестивалю в Україні, і він цікавий ще й тим, що він розпочинається у нас в Тернополі. 5 жовтня в галереї «Бункер Муз» відбудеться прес-показ для тернопільських журналістів. Будемо дивитися фільм «Гірчиця в садах». Тема фільму – це долі цивільного населення на Донбасі в зоні збройного конфлікту між Україною і російською агресією. Ми гадаємо, що ця тема актуальна для України. Ми повинні бачити тих людей, які страждають від війни і прагнуть, щоб вона найскоріше закінчилася. А загалом в програмі фестивалю біля 20 фільмів. Фестиваль триватиме досить довго, він охопить майже всі райони Тернопільської області і місто Тернопіль. Фільми, чим вони цікаві, чому вони варті уваги, на нашу думку, це справжні історії про справжніх людей, про справжні події, які відбуваються в Україні і в світі. І ми гадаємо, що ми повинні відкривати для себе це вікно в світі. Ця новина завершує наш випуск. Чекатиму вас уже о 8:30.